Перехрестя хмельницьких вулиць Толстого та Пушкіна. Місце постійної дислокації дорожніх волонтерів. Тут найактивніше громадяни жертвують гроші для армії. Щоправда, зовсім не цікавляться, хто саме їх збирає. Ви знаєте, кому були готові віддати щойно гроші? Ні, не знаю. Ні, не перевіряєте цього? Ні. Чому? Не знаю. Перевірили, кому що надали гроші? Ні. Чому? Тому. Ну, я не знаю, я довіряю, думаю. Якщо водії такі довірливі, то ми – ні. Тому просимо хлопців показати документи. Знайомтесь, Владислав Гадимба. Цей хлопець зі скринькою представляє громадську організацію «Самооборона і контроль». В посвідченні зазначено прізвище волонтера, назва та місце розташування організації. Окрім того, серед розпізнавальних знаків – яскрава жилетка, де ще раз дублюються контакти установи. Ми працюємо законно. Наша штаб-квартира знаходиться напроти обласної ради. Головний там Віктор, можете звернутися. Ми закупляємо ліки, спорядження для бійців АТО. Аби гроші зі скриньки не зникли у невідомому напрямку, їх, як і належить, щодня пломбують. На штабі зразу пломбують, і тоді, коли ми вже приносимо, вони вже розпломбовують і перераховують там. За день хлопці можуть зібрати від 500 до 1000 гривень. Кажуть, люди ще не втратили довіри до волонтерів. Але інше питання, чи повинні вони це робити? Пані Валентина впевнена, армію має забезпечувати держава. Наші президенти, прем'єр-міністри, які мають кучу грошей, і які їх пускають тільки на свої нужди. А з бідних людей, такі як ми, заробляємо по 1000 гривень, чи збирають гроші. Однак за добрими намірами допомогти зібрати гроші для українських військових, інколи ховається і жага до легких грошей. І під волонтерською маскою – шахраї. Мешканці з Черкас, з Вінниці, з інших областей, які приїжджають і гастролюють тут, ми їх називаємо гастролерами, тому що нібито вони збирають на потреби армії. Це дуже гарні, напевне, наміри, але вони не перевірені, вони не мають посвідчень, що вони роблять, вони не мають повноважень. Перевіряти діяльність волонтерів мають правоохоронці. Однак, як нам повідомили в обласному управлінні внутрішніх справ, випадків шахрайства на сьогодні не зафіксовано. Проте це не означає, що їх немає. Тому будьте пильними. І якщо вже вирішили фінансово допомогти, то не полінуйтеся запитати, кому, куди і на що ви віддаєте гроші. Надія Білова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.